Я пам'ятаю цей день, я пам'ятаю цей час, хвилини, коли я отримав паспорт, мені так сказали пафосно, як в кіно. Щось типу «Вітаю вас, громадянах України». Дуже був рад. Я не вірив, що це дійсно зі мною відбувається. Я рік як мріяв про це, і нарешті ось ID-картка з моєю фотографією. Жити як дійсно громадянина, як чоловіка, не як якийсь раб чи другий сорт. Це громадянство, яке визнає весь цивілізований світ, це громадянство, яке я можу використовувати і не мати якісь там угризені совісті. Тобто, нарешті я став повноцінним громадянином України і людиною. Я планував виїхати ще до цього, до вересня, але в вересні мені прийшла повістка до срочна служба на українському строкова. Термін строкова служба. Строкова служба, да. Тобто мене вже хотіли забрати до російської армії. Я втік буквально за декілька днів до запрету на виїзд. І люди самі повинні виїжджати. Мені допомогли волонтери з Білорусі. Якщо б не вони, я б зараз був в армії російської. А скільки таких людей, як я, які не змогли виїхати. А зараз круглогодичний призив в Криму. Немає якогось там сайту чи інструкції, як повернутися в українську окупацію. Нема. Я пишу в консульство, мене шлють юридичною мовою. Я дзвоню в посольство, там якийсь троль бере трубку, за любову мене взиває. На самом деле, всі казали мені, що Україна, Росія похожа, але насправді ні, це не так. У всьому є різниця, і це прям легко побачити. Тобто Україна або краще, ніж Росія у кожному питанні, або інша, ніж Росія.